Кінокиїв. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кінокиїв. Уікенд. На Київ-ФМ. Друзі, всім привіт! Звати мене Микола Полосін. Це щотижневий проект «Кіно Київ», у якому ми говоримо із кіномейкерами, із кінопрофі, які створюють, розвивають та надихають нас своїми роботами, кінороботами. Ну, власне, це така справа робота, а люди, які грають різні ролі, також є кіномейкерами. Сьогодні будемо говорити про прем'єру драми із зав'язаними очима. Це є режисерський дебют Тараса Друня. І в нашій студії сьогодні головна героїня цієї драми Марина Кошкіна. Привіт! Добрий вечір. Слухай, ну, театр, кіно, телебачення, але зараз кінопроект, який називається «Із зав'язаними очима». Вже ця історія побувала і за кордоном. Вже у Києві деякі щасливчики його побачили. Бійчиня ММА, да? Розкажи, будь ласка, спочатку про свою героїню, так? Трохи, щоб люди, ті, хто побачить нас і послухають на радіо Київ-ФМ, зрозуміли, в чому історія. Мою героїню звати Юля. Я граю спортсменку ММА. Вже рік пройшло після того, як її хлопець, теж спортсмен, пішов туди на воювати, але не повернувся. І от моя героїня намагається почати нове життя, хоче цього, але є певні люди, суспільство, яке не дає їй цього зробити і вважає, що знає краще, як їй жити. І ось в цьому всьому моя героїня живе. Зрозуміло. І бореться по-своєму. Да, от щодо боротьби ми ще обов'язково повернемось. А якщо зможеш і вмієш, да, ми б були раді бачити тут і Тараса Друня, але він, нехай, можливо, буде в твоєму обличчі, якщо зможеш ділитися саме тими режисерськими рішеннями, про які ви обговорювали, так, на майданчику із Тарасом. Власне, спершу, чому саме бійчиня ММА? Можна бути плавчиня, баскетболістка, да, гольфістка, футболістка, а тут вперше. До речі, друзі, це перший в Україні фільм, який знято саме про ММА, змішані з єдиноборства, хто не знає. Угу. Чому ММА, да, Марин? Я думаю, через те, що моя героїня вміє битися не тільки фізично, але й духовно. Мені так здається. От. Ну, вона ж та бореться постійно за щось, за своє право жити так, як вона хоче. І, ну... Ну, думаю, через це. Не знаю. Якщо зараз щось ще спливе в голові, то я обов'язково теж поділюся цими думками. Ти знаєш, Марин, я подивився фільм, да, от поки ми з тобою йшли у студію і обговорювали деякі моменти. Я чомусь спочатку подумав, коли почув про цей фільм, це було кілька місяців тому, що це буде спортивна драма, де буде багато спорту, багато боротьби, битви, да. Але коли я побачив, в принципі, я вже зрозумів, що спорту там мінімум. Але більше там саме боротьба головної героїні твоєї, Юлії. От це такий символізм, і я розумію, що який хотів показати Тарас. Про боротьбу, про нашу боротьбу. От поясни, можливо, більш глибокий сенс та картини не на ринзі, не в октагоні махати кулаками, а певно боротися за своє життя якось, так? Так, ви абсолютно праві. Ну, дивіться, моя героїня, буду спойлерити, вона б'ється, так, у фільмі два рази, і у нас два бої, і вона їх програє. Але вона виграє найбільшу битву, це битву з собою, а вона бореться сама з собою. Тому що, ну, от, наприклад, є у нас така сцена, яку я дуже люблю, коли вона приходить до неї мама її хлопця, так, який зник, а його мама вважає його, ну, його непомерлим, що він живий, що він повернеться. І вона приносить їй молоко. І моя героїня не любить молоко, але вона не каже їй про це. А вона каже, вона приходить і каже: ну, Денис любив, я принесла, і я думаю, що ти любиш. І вона бореться, навіть в сцені є, коли вона хоче сказати: не приносьте мені це молоко, я не хочу його пити, не треба. Але вона
не каже. Через я дуже люблю її за цю її якість, свою героїню, за те, що вона досить чесна і вона любить людей. І ну, якщо б вона не любила і це суспільство, і батьків, і тренера, вона б, напевно, одразу казала те, що вона думає. Вона все-таки дуже довго терпить. Ну от. Ну і там, да, от знаєш. Але важливо казати, так, що вона не любить молоко. Ну вона все-таки приходить до того в кінці, угу. І в кінці фільму вона каже: я буду каву, тільки мені без молока. Без молока, да. Так, і це так важливо. Це ну такі ну дрібниці в житті. Але для мене все-таки наш фільм і про це. Про те, що ну важливо прожити своє життя так, як ти хочеш і відчуваєш, а не так, як хочуть від тебе інші люди. Тому що ну, це моє життя, і воно тільки моє, і я буду нести за нього відповідальність. І не терпіти, коли не хочеться терпіти. Скажи, твоя героїня з твоїм життям реальним співзвучно, або щось ти отримала від своєї героїні нове, що тобі, ну, не то, щоб полегшило життя, а надало більше змісту, більше сенсу, можливо, знаєш? Від твоєї ролі. Ну, звичайно, по-перше, я навчилась битися. Да, про можу, це ми також зараз поговоримо. Можу за себе постояти. Ага. Мені не страшно ходити вночі. Але, друзі, коли я вам скажу одразу, що Марина, коли ми зустрілись перед ефіром, вона мені помахала. Вона не схватила мене за шкірняк і не кинула через стегно, а помахала мило, і ми пішли на ефір. Да. Ні, ну якщо б ви якось по-іншому мене зустріли, було б все навпаки. Там була червона доріжка, от про це каже Марина, щоб якщо по-іншому зустріли, не з червона доріжка, я жартую, звичайно. Так, Марин. Так, ну як та кожна робота, вона змінює мене і чимось наділяє хорошим. Я завжди після робіт чи в театрі, чи в кіно, особливо коли у тебе є хороші такі суттєві історії, які ти проживаєш все-таки, так? То ти, ну поки я росту як особистість, я стаю духовно багатша. І це для мене найважливіше. Я щось відкриваю в собі. Як людина, як актриса, от півроку готувалася, для мене було дуже важливо, щоб мені повірили, що я дійсно спортсменка ММА, і виконувати всі трюки без дублера, щоб була це сама я. От я от 5 разів на тиждень займалась цим, я вклалася в це, і я побачила результат на екрані, і я задоволена результатом. От я пишаю, що от у нас, у нашої команди вийшло це зробити, і що от сиділи спортсмени професійні, так, професійні спортсмени, і мені до сих пір пишуть і кажуть, що ну, у вас така класна, чесна робота, що я подумав, що ти дійсно спортсменка і що це все неправда. Не акторка, да? А да, саме спортсменка. Мене за кордоном так і питають. Ага. Спортсменка? Кажу, ні, я не спортсменка, я як актриса. Ну, це дуже цікаво, це цінно. Це означає, що кожній людині закладено так багато всього, що треба собі довіряти. І навіть якщо для тебе це здається взагалі неважливим, це все зробити і вивчити, а для мене на той момент це було от неможливо, тому що я ніколи не займалася спортом. Ти береш це і робиш, і ти кажеш, вау, клас, я це зробила, значить, я можу іще щось. І таким чином не тільки там в собі щось відкривати, добре, це круто, але і ну, піднімати нашу культуру, рівень українського кіно. Ось це українське кіно. На мене дивляться у Франції, у Швейцарії, там, в Іспанії там взяла 2 нагороди як краща акторка в фільмі «Екшн». Ну, це не хвастовство, це просто результат твоєї дуже чесної роботи. І це класно. Марина, от щодо підготовки, да, ми вже почали тему твоєї підготовки, власне, твоєї героїні, це спортивна підготовка, да, окрім тренувань, ти кажеш, що 5 днів на тиждень ти тренувалась, а були якісь консультанти спортивні, особливо з ММА, так, як психологічний настрій, да, бо, в принципі, навіть інколи так мільком бачу епізоди з ММА, там навіть погляд у бійчинь, у бійців інший. Правильно. Во. Так, звичайно. Я от в день там я була в спортзалі, а ввечері я засинала під відео боїв світових
цих бічень. Угу. Так, Роуз Намаюнас, Ронда Роузі, це мої дві фаворитки. Я просто вчилася у них і дивилася, як вони не тільки б'ються, як вони існують взагалі. Тому що це такий теж певний психологічний настрой на роботу. Uh-huh. От, і у них це було, і я от прям дивилася, записувала собі. І перший кадр, коли в нашому фільмі, коли зустрічаються дві суперниці, ну, ви пам'ятаєте, да, коли вони стоять одна напроти одної. Так, так, так. От, так і так. Моя героїня стоїть і взагалі не рухає очима. Це все продумано. Я знала, що повинно бути саме так. Тому що саме так стояла і Роуз Намаюнас, коли виграла свій бій. Це така... Це внутрішній спокій це внутрішня сила більше? Внутрішня сила. Сила, так? Як кажуть, там люди, які дуже... чому так кажуть? Там, от людина, яка дуже багато себе ставить, там щось, не знаю, там намагається показатися такою крутою і грає на публіку, то вона в більшості випадків і програє. А от люди, які дуже спокійні, конкретні, без зайвої якоїсь там метушні, чомусь дивишся і бачиш в них переможця. Так. Але моя героїня все одно програла, але по іншим причинам. Це ж не про спорт історія. Якщо б про спорт була б історія, то вона б, звичайно, б не програла. Клас. Класна історія. Супер. Супер. Знаєш, ми з тобою заговорили про те, що вже цей фільм побачили багато людей за кордоном. Вже з 9 грудня побачать і в кінотеатрах України. Mm-hmm. А знаєш, хотів спитати, Марин, власне, як за кордоном оцінили стрічку, які чули відгуки, які, можливо, найбільше сподобались. Можливо, були ті, які не сподобались. Це також важливо, знаєш, для подальшого. Неважливо. Тільки гарно і все. Що чула, що люди казали, що як оцінювали? Ой, та звичайно б я сказала, якщо б якось там не оцінили, чи сказала, що якийсь поганий фільм. Чесно кажучи, я взагалі таких відгуків не чула. Мені дуже було цікаво приїхати до Франції, там до Швейцарії, і відчути ось цю атмосферу залу, цих людей, як вони приймуть нашу історію. Вони взагалі не знають нашої мови. Так, у них є тільки субтитри, але при тому, мені було цікаво. Я приїхала туди, і у Швейцарії, була така історія. Коли я вже прилетіла, вони вже знали, вони вже бачили наш фільм. Угу. Тому я прилетіла на другий день показу. І коли я зустрілася там з певними людьми, просто я заходжу, і всі на мене обертаються, дивляться, підходять до мене, кажуть: «Юля, привіт!» Ну, і вони одразу, у них якийсь такий був рух, вони так робили там, деякі дівчата підходили, робили так руки кулаками, і, така у них була асоціація з моєю героїнею, і казали, що, famous actress, я для них була така відома актриса, брали автографи, вони такі були відкриті. Більшість думала, що я спортсменка, навіть не актриса, потім мені прийшлося їм доводити, що я дійсно актриса. Слухай, це дуже цікаво. Реально, якщо ти маєш доводити, що ти ти не спортсменка, а ти в іншому амплуа взагалі. Але це доводить, Марин, те, що ти трушно зіграла цю історію, свою героїню. Я правду це скажу. Я дуже реалістично до себе відношуся і можу собі дати оцінку, коли в мене щось вийшло чи не вийшло. Це теж нормально помилятися, інакше, щоб ми не зростали. Але тут завдяки моїй команді, вірі моїй вірі в себе і людям, які взагалі допомагали мені створювати цю героїню, можу сказати, що так, ми зробили хорошу роботу. Слухай, хотів спитати ще щодо Тараса Дроня, це його дебют. Як взагалі з ним працювалось на майданчику? Що можеш відмітити, можливо, цього кіномейкера, режисера картини, і сценариста, якщо не помиляюсь, він також? Знаєте, поки на даному етапі мого життя, Тарас Дронь – це режисер, з яким мені було працювати краще, ніж будь з ким. Тому що це людина, для якої важлива ти актриса. Тобто ми з ним могли
зізвонитись вночі, і так ми робили. Ми знімали вночі півфільму, тому що я працювала в театрі і готувалась до прем'єри. І через це Тарас переїхав зі Львова до Києва, і ми знімали півфільму саме тут, а повинні були у Львові. Через те, що він дуже хотів, щоб саме я зіграла цю роль. Це така рідкість. Зараз в наш час, як кажуть, незамінімих нет. Для нього був важливий той етап, і ми домовились так. Він каже, для мене найголовніше, щоб ми один одного чули і зробили хороший продукт. Я кажу, для мене це важливо. І навіть якщо ми колись один з одним в чомусь там були не однієї думки, то, не знаю, все одно приходило до однієї думки, тому що ми хотіли зробити хороший фільм. От і все. Це, напевно, найголовніше правило в моєму житті, що якщо люди хочуть зробити щось якісно, то вони це зроблять, якщо будуть чути один одного. От і все. Він був дуже уважний. Обіймав мене, любив. Це важливо. Підтримував. Це класно. Угу. Слухай, людина заради тебе, по суті, перенесла зйомки, локацію зі Львова у Київ. Це фантастично, бо певно, що він хотів бачити саме тебе в цій картині. Це фантастика. Дійсно, фантастика. Фантастика прям. Умовно, заради героїні, переносити там знімальний процес. Це рідкість, мені здається. Рідкість, це правда. Бачите, він ризикнув і вірю, що не пожалкував про свій вибір. І я на той момент, це ж вчинок, а я в житті люблю більше вчинки, ніж слова. Тому, коли режисер робить такий вчинок заради тебе, то ти просто не маєш права хотіти спати вночі, коли треба зніматися, а тобі реально хочеться спати. Окей. Марина, я хотів спитати, вже в нас тема така, знаєш, саме акторка Марина Кошкіна. Ти почала з 2017 року, якщо не помиляюсь. Лише 4 роки. Це театр, це кіно, і в тебе вже є «Золота дзига», в тебе вже є картина «Забуті». До речі, на молодості побачив тебе вперше саме у картині «Забуті». В тебе є досить багато престижних нагород. Це короткий термін, за який ти дуже сильно розвиваєшся. Як? Да? От як це в тебе виходить? Бо хто нас побачить із молодих початкових акторів, їм також може бути цікаво за короткий термін вже робити себе ім'я. Собі ім'я, так? Що в тебе виходить, з чим це ти пов'язуєш, і які в тебе, можливо, якісь є особистісні цінності, які допомагають тобі зростати з кожним проєктом або виставою? Да, класне питання. Жартують, нещодавно мені від кіно дали звання «Заслужена артистка України». І всі в театрі, постійно у нас в театрі, якщо якісь є події у актора, то у нас вітають, там роблять таку об'яву, і у мене дзига, потім іще якась нагорода, потім це ж звання. І вже в театрі підходять, кажуть, Марина, а скажи там просто, з чим тебе сьогодні вже вітати там? Ти маєш совість якось. Ми там вже пишемо, в нас є шаблони, афіши цих. Це нереально просто витримати. з любові, насправді. Я не знаю, як це вийшло. Просто я це дуже люблю і вкладаю свій час і сили в це. Мені подобається процес пізнання цієї професії. Мені дійсно цікаво. Я за те, щоб актор був думаючий. І якщо актор думаючий, це дуже круто, коли він обізнаний в своїй професії, коли він знає там режисерів, він знає багато кіно, а я вчусь на хорошому кіно. Я коли вступила в університет в 2014 році, наприклад, зараз у нас 21 рік, 6-7 років вже кожен день у мене є таке правило, я щось дивлюсь. Тобто обов'язково дивлюсь якийсь фільм. Кожного дня? Так. Да. Обов'язково, це моє правило. Як вибираєш, що дивитися наступного дня? Я дуже багато пишу. У мене є блокноти, і, наприклад, там кожен блокнот там фільми, вистави. І от я виписую, наприклад, там список режисерів і беру режисера, і от за цього режисера і фільми цього режисера повинна подивитись там за 2 тижні, наприклад. Угу. І таким чином я дивлюсь, виписую собі, що мені сподобалось, які сцени. Тому що це просто
дуже крутий тренінг, який я раджу всім. У мене багато пишуть до мене дійсно молодих і студентів, і ті люди, які вже випустилися, радяться, щоб поділитися. Я задоволенням ділюсь завжди. Та таким чином я виховую собі смак, тому що 7 років тому я взагалі не знала ніяких режисерів і класиків, але знову ж таки, мені щастить на людей, потрапились такі певні обізнані люди на той момент, які дали мені теж якісь певні списки, кажуть, ну, хоча б, якщо ти хочеш познайомитись хоч трохи з театром чи кіно, почни з цього. І я як почала з цього, то тепер, так кажуть, як апетит приходить під час їжі, так і у мене. Мені це дуже подобається. Тобто ти умовно, да, щоб ми з глядачами зрозуміли, ти береш умовно фільм, дивишся його і вибираєш з кожного фільму цікаві для себе особисто моменти і аналізуєш, да, угу. Цей епізод мені сподобався, бо, да. І тому подібне. Да, да. І це тебе прокачує як акторку саме? Так, да, звичайно, дуже. Ну, плюс я займаюся там своїм тілом, вивчаю не тільки там все, що стосується кіно, мені uh-huh. цікаво живопис, мені дуже цікаво я. Тому що ну, я теж дуже часто думаю якимось там метафорами, символами. Я так, коли там читаю якийсь сценарій, то у мене одразу якісь картини. Я... Візуалізуєш, так, да, вже одразу? Так, да, звичайно. Вас, якісь от приходять вас. У мене на початку раз. І от зараз у нас випустилась вистава «Бесталана», ну, до прем'єр не був показ, а 10-го у мене прем'єра в театрі. І я от коли прочитала, трохи подумала, мені прийшла картинка, от, що вона от в кінці саме така і виглядає так. І ось це так і є, і от склалося в якийсь момент, хоча це теж рідкість велика, але інтуїтивно я відчула. Тому я вивчаю живопис, це моє хобі, займаюся теж спортом. Окей. Так. На завершення, Марина, на завершення нашої розмови, дуже змістовної, дуже цікавої, до речі, що можеш сказати тим людям, початківцям, які тільки стають на шлях або театральний, або кіно? Що важливо? Да, ти не так давно, 4 роки тому, що б ти відзначила якихось там умовні 3 етапи, топ-3 важливих цінностей в ролі акторка, актора, акторки театра або кіно? Найперше – це бажання пізнавати. Так, є. Перше. Друге? Друге не знаю, вивчати життя. Цікаво. Бажання пізнавати, вивчати життя і? І третє для актора важливо залишити в собі людяність. Вау! Це дуже цінно. Да. Марин, дякую. Да. Дуже тобі дякую. Марина Кошкіна була сьогодні з нами, акторка театру і кіно, і саме вона виконала головну роль у драмі «Із зав'язаними очима», яку вже можна з 9 грудня подивитися у кіно. Марин, дякую тобі. Дякую. Успіхів на театрі, на кіно або у кіно, і до нових зустрічей дякую, в рамках «Кіно дуже, Київ». Дякую. Ну, а з вами ми побачимось, друзі, вже наступного тижня в проєкті «Кіно Київ». Там будуть нові кіномейкери, нові історії і не менш цікаво, тому підписуйтесь, слухайте і будьте разом з кіно. До зустрічі. Кіно Київ. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ. Уікенд. На Київ FM.